Вся земля у вас під ногами. Ви ходите по ній щодня і не думаєте про неї. Вона просто є, чорна, важка, звичайна. А тим часом це найродючіший ґрунт планети, і майже чверть усіх його світових запасів лежить саме тут. Щоб цей шар наріс на 1 сантиметр, потрібно щонайменше 100 років, а подекуди він завглибшки більше метра. Порахуйте самі, скільки часу пішло на те, по чому ви ходите. Ми знаємо, скільки років пірамідам. Знаємо, з чого зроблений Стоунхендж, а про те, що лежить у нас під ногами, більшість не знає нічого, хоча бачить це щодня. Візьміть у руку грудку землі з власного городу. Вона розсипається на дрібні зернята, вона важка, і вона пахне. Ось це і є чорнозем. І він не просто земля. Це складна, жива система, на створення якої пішло більше часу, ніж на всю писану історію людства. Тепер цифри, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Чорноземи вкривають близько 65% території України. Це майже 2/3 країни. Майже чверть усіх світових запасів чорнозему лежить тут. Ріллі в Україні – 32 мільйони гектарів. Це більше, ніж уся територія Італії. А гумусу, того самого перегною, який дає землі і колір, і силу, у ньому від 4 до 16%. Для порівняння, у звичайному ґрунті Середньої Європи його близько 1–2%. І ось головне, заради чого цей фільм. Ця земля – причина, з якої сюди приходили всі. Трипільці осіли тут 6000 років тому саме тому, що тут родило. Скіфи-орачі продавали звідси хліб в Афіни. Половці пасли тут табуни. Кожен, хто ставав на цю землю, лишався на ній. І кожен із них – наш пращур. Ми не нащадки когось одного. Ми – результат усіх разом. І доказ цього не в книжках, а просто під ногами. Гумусний шар ріс 10 тисяч років без жодної перерви. І весь цей час його хтось топтав, орав і з нього годувався. Не було жодного століття, коли ця земля стояла порожньою. Почнімо з простого питання – чому вона чорна? Колір дає гумус, те, що залишається від рослин, які тут росли і перегнивали тисячі років. Кожна травинка, кожен корінець, кожна комаха, що загинула в цій землі, розклалися і перетворилися на темну речовину, яка тримає в собі воду і поживу. Тобто чорний колір – це не мінерал і не барвник. Це колір мільярдів рослин, які тут жили і яких уже немає. Чим темніша земля, тим більше в ній перегною, тим вона родючіша. Ось і вся таємниця кольору. Але справа не тільки в кольорі. Візьміть суху грудку чорнозему і розітріть її в пальцях. Вона розпадеться не на пил і не на грудки глини, а на дрібні круглі зернята, схожі на крупу. Це називають зернистою структурою, і саме вона робить чорнозем чорноземом. Між цими зернятками лишаються порожнини, і саме туди йде вода. Така земля вбирає дощ як губка, тримає його всередині і віддає рослині поступово. Глина воду не пропускає, пісок її не втримує, а чорнозем робить і те одночасно. Тому в посуху на ньому ще росте те, що на іншому ґрунті вже згоріло. І остання річ, яку варто знати, перш ніж рухатися далі. Чорнозем живий. Не в переносному значенні, а буквально. В 1 грамі ґрунту живе до 10 мільярдів організмів – бактерії, гриби, мікроскопічні тварини, тисячі різних видів. Людей на планеті – 8 мільярдів. Тобто в одній чайній ложці цієї землі більше живих істот, ніж людей на всій землі. Плюс дощові черв'яки,
які щодня перемішують ґрунт і роблять ті самі ходи, якими потім піде вода. Земля не лежить нерухомо, вона працює цілодобово. І тепер головне питання – як вона такою стала? Отже, чому чорнозем утворився саме тут? Умов було 4, і вони мали зійтися одночасно. Перша – трава. Не ліс, а саме степова трава. І це принципово. Подивіться, у чому різниця. Дерево скидає листя зверху, і перегній лежить тонким шаром на поверхні. А степова трава щороку відмирає разом із корінням, а коріння в неї йде на метр, півтора, у ковили й глибше. Тобто трава закладає перегній не зверху, а всередину, на всю глибину. Рік за роком, тисячоліття за тисячоліттям. Ліс будує підстилку, степ будує ґрунт. Друга умова – те, на чому все це росло. Під нашими полями лежить лес, дрібний пилуватий намив, який тисячі років приносив вітер з-під льодовиків. Лес пухкий, він пропускає повітря й воду і багатий на мінерали. Ідеальна основа. Третя умова – клімат. І тут потрібен був дуже точний баланс. Дощу мало бути достатньо, щоб виросла густа трава, але не забагато, інакше вода вимиває перегній у глиб і виносить його геть. А зима мала бути холодною, щоб узимку розкладання спинялося і перегній устигав накопичуватися швидше, ніж зникав. Забагато вологи чорнозему не буде, замало теж не буде. І четверта умова, найпростіша на слух і найскладніша насправді – час. Дуже багато часу. І головне – без перерв. Трава мала рости, відмирати і перегнивати тисячі років поспіль. І за весь цей час ніщо не мало змити цей шар, здути його чи перевернути. Ось тепер зберімо все разом. Потрібна була рівнина, вкрита густою травою з глибоким корінням. Під нею – лес. Над нею – клімат із точно відміряною кількістю дощу й холодною зимою. І 10 тисяч років спокою. Такий збіг у світі трапляється рідко, а в Україні він склався повністю на площі у 2/3 країни. Ось відповідь на питання з назви цього фільму. Лишається зрозуміти, скільки саме часу на це пішло. І тут цифри виявляються неприємними. Тепер порахуймо. 1 сантиметр гумусного шару наростає щонайменше 100 років. У багатьох місцях повільніше – 200, 300. А тепер згадайте, що типова товщина цього шару в Україні від 60 сантиметрів до 1,5 метра. Візьміть найскромніший варіант – метр. Метр – це 100 сантиметрів. Помножте на 100 років. 10 тисяч років. І це за найоптимістичнішим рахунком. Тепер уявіть, що було 10 тисяч років тому. Не було міст, не було писемності, не було колеса, не було металу, не було навіть землеробства. Люди ще полювали на здобич кам'яними списами, і саме тоді в цьому степу почала проростати перша травинка того шару, по якому ви сьогодні ходите на роботу. До речі, якщо розбирати такі речі вам так само цікаво, як і нам, вподобайка під відео дуже допомагає каналу рости. І якщо ви ще не підписані, саме час. Попереду ще багато фільмів про нашу землю. А зараз напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся і котра у вас зараз година. І весь цей час ніщо не мало завадити. Це найважча з усіх 4 умов, тому що 10 тисяч років – це льодовики, які відступали і наступали. Це зміни клімату, посухи, повені. Це пожежі, які випалювали степ дощенту. І щоразу трава мала відрости знову, а шар унизу вціліти. Уявіть собі 100 аркушів, куди щороку кладуть по одному тонесенькому папірцю. 10 тисяч разів поспіль. Один сильний вітер, і половини стосу немає.
Саме тому чорноземи такі рідкісні, не тому, що умови унікальні самі по собі, а тому, що вони мали протриматися незмінними неймовірно довго. А потім у цей степ прийшли люди. Спочатку небагато, мисливці, які йшли за стадами. Вони не знали, що стоять на найродючішій землі планети, бо їм це було ні до чого. Землю ще ніхто не орав. Тисячі років вони просто ходили по ній. І цей степ, який вони бачили, ми з вами вже не побачимо ніколи. Бо його майже не лишилося. Коли кажуть «степ», більшість уявляє випалену пласку рівнину, де нічого немає. Насправді, все було навпаки. Справжній степ – це щільний, живий килим, у якому на 1 квадратному метрі росло по кілька десятків видів рослин. Навесні він цвів так, що земля ставала кольоровою – тюльпани, півонії, шавлія, безліч дрібних квітів. А влітку все це вкривала ковила – трава з довгими сріблястими остюками, які на вітрі йшли хвилями, як вода. Люди, які це бачили, писали, що степ дихає. І під усім цим працювала та сама машина. Коріння відмирало, перегнивало і додавало ще один тонкий шар до чорнозему. А тепер про сумне. Цього степу практично не лишилося. Його розорали. Увесь, від краю до краю. Найбільший клапоть, який уцілів, називається Асканія Нова. Це біосферний заповідник на Херсонщині, заснований 1898 року Фрідріхом Фальцфейном. Уся його територія – понад 33 тисячі гектарів. Але справді цілинного степу, якого ніколи не прокався плуг і жодна машина, там 11 тисяч гектарів. 11 тисяч. А ріллі в Україні, як ми казали, 32 мільйони гектарів. Порівняйте ці два числа самі. І ще одне, про що треба сказати прямо. Асканія Нова зараз під окупацією. Заповідник у Херсонській області, і з 22-го року він недоступний. Частина степу вигоріла через пожежі, тварин вивозять. Тобто останній великий шматок тієї землі, яка створювала чорнозем 10 тисяч років, сьогодні під загрозою просто фізичного знищення. У Червоній книзі України вже стоять ковила українська, ковила волосиста, тюльпан шренка, тюльпан скіфський, карагана скіфська – рослини, які колись були тут звичайними. А тепер повернімося на 6 тисяч років назад. Бо саме тоді на цю землю прийшли люди, які першими зрозуміли, що вона особлива. Приблизно 6 тисяч років тому на цю землю прийшли люди, які змінили тут усе. Ми називаємо їх трипільцями. І це наші пращури. Вони жили на цій землі, орали її і залишили нам і поля, і саму звичку тут жити. Вони прийшли не випадково. Вони шукали, де родить, і зупинилися саме тут. Їхні поселення стоять рівно на чорноземах, і це не збіг. Археологи бачать чітку прив'язку до найродючіших ділянок. Сіяли полбу, однозернянку, ячмінь, тримали худобу. І з цього виросли поселення на десятки тисяч людей. Більші за все, що тоді існувало у світі. І ось що дивує найбільше. Це не були примітивні люди, які просто дряпали землю палицею. Дослідження показують, що трипільці застосовували сівозміну, тобто чергували культури на одному полі. Залишали землю під паром, щоб вона відпочивала. Удобрювали гноєм від власної худоби. Це система, яку в підручниках подають як досягнення значно пізніших епох. А вона працювала тут 6 тисяч років тому і працювала настільки добре, що годувала міста на десятки тисяч мешканців протягом століть. А тепер найнесподіваніше в цьому фільмі. Ми весь час говоримо так, ніби чорнозем був тут готовий, а люди просто прийшли на все готове. Але сучасні дослідження припускають інше. Давнє землеробство саме сприяло утворенню чорнозему. Поля, гній, худоба
перемішування ґрунту, дощові черв'яки, яких у такій землі ставало більше – усе це працювало в той самий бік, що й степова трава. Тобто наші пращури не просто користувалися цією землею, вони її частково й зробили. До речі, окремий фільм про трипільські міста в нас уже є. Подивіться, там ця історія розказана повністю. А ми рухаємось далі, бо через кілька тисяч років у цьому степу з'явився народ, чиє ім'я знають усі, і виявилося, що частина цього народу орала землю. Скажіть «скіфи», і більшість уявить вершника з луком, золото і курган. Кочівники, воїни, степ. Та це лише частина картини. Геродот, який писав про ці землі 2500 років тому, чітко розділяв скіфів на кілька різних груп. Були царські скіфи, були кочівники. Але були також скіфи-орачі та скіфи-землероби. І це не переказ пізніших авторів, це прямо в тексті Геродота. Тобто частина того самого народу, чиє золото ми показуємо в музеях, жила, осіло і ходила за плугом. І це теж наші пращури, не менше, ніж ті, що з луком. А тепер деталь, від якої стає по-справжньому цікаво. Геродот пише, що скіфи-орачі сіяли зерно не для того, щоб їсти, а щоб продавати. Зупиніться на цьому. 2500 років тому в цьому степу існувало не натуральне господарство, коли вирощують стільки, скільки самі з'їдять, а товарне, коли вирощують надлишок спеціально на продаж. Це означає ринок, це означає покупця, це означає дороги, порти, кораблі і гроші. І все це трималося на одній речі – на землі, яка родила більше, ніж потрібно було самим. Де саме вони жили, Геродот теж називає. Землероби – на лівому березі Дніпра, орачі – на правому. А ще одна група – між Інгулом і Борисфеном, як греки називали Дніпро. Тобто це Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина, Дніпропетровщина. Райони, які сьогодні дають найбільші врожаї в країні. Нічого не змінилося. Та сама земля, ті самі поля, той самий хліб. Змінився тільки покупець. Бо той хліб, який тут вирощували 2500 років тому, приїздили купувати з дуже далекого міста. І в цьому місті без нього почався б голод. Тепер перенесімося за 1000 кілометрів звідси. Афіни. 5-4 століття до нашої ери. Місто, яке ми вважаємо колискою європейської цивілізації. Парфенон, театр, філософія, демократія. А тепер незручна правда про це місто. Афіни не могли себе прогодувати. Аттика – це каміння, сухі схили і тонкий шар ґрунту, на якому добре ростуть олива й виноград, але не пшениця. Хліба своїм громадянам місто не давало, його треба було везти. І везти морем, бо суходолом стільки не привезеш. Тобто найславетніше місто античності залежало від чужого зерна цілком і повністю. Досить було перекрити постачання, і в Афінах починався голод. Так і сталося наприкінці Пелопонезької війни, коли місто втратило свою морську імперію. І тоді хліб пішов сюди. Головним постачальником Афін стало Боспорське царство, держава на берегах Керченської протоки зі столицею в Пантікапеї. Це сучасна Керч, сьогодні окупована. Схема була проста. Скіфи-орачі вирощували зерно тут, у степу. Возами його везли до портів. У портах пересипали в амфори і вантажили в трюми. І кораблі йшли через Чорне море, через протоки до Афін. Обсяги були серйозні. За оцінками дослідників, осілі скіфи продавали в Пантікапей до 16 тисяч тонн зерна. Щоб було зрозуміло, скільки це, приблизно стільки зерна за рік з'їдають 80 тисяч дорослих людей.
тобто одне ціле велике місто. А тепер найцікавіше. Ми знаємо це не з припущень, а з документів. Бо в Афінах про це говорили вголос, у суді і на площі. Демосфен, найвідоміший афінський промовець, у своїх промовах прямо називає боспорського царя Левкона і дякує йому за хліб. Він розповідає, що під час голоду 361 року до нашої ери Левкон прислав до Афін стільки зерна, що його вистачило місту, ба більше, ще лишився надлишок, який афіняни продали і заробили на цьому 15 талантів. А сам Демосфен, як з'ясувалося, щороку отримував із Боспору 1000 медимнів пшениці особисто. Тобто людина, яка формувала афінську політику, мала прямий фінансовий інтерес у нашому хлібі. Зупиніться на секунду і уявіть це повністю. 2500 років тому людина в українському степу йшла за плугом. Зерно, яке вона виростила, вантажили на віз, потім на корабель, і через кілька тижнів воно ставало хлібом у місті, де в цей самий час Платон навчав учнів, а на схилі добудовували Парфенон. Грецька класика, та сама, яку ми вчимо в школі, стояла, зокрема, й на цьому хлібі. І тримало все це одне – земля, яка родила більше, ніж треба було самим. Минуло 2000 років. Змінювалися народи, держави і межі. А потім у цей степ прийшла річ, яка змінила його сильніше за всі війни разом узяті – вдосконалений плуг. Тисячі років люди обробляли цю землю потроху. Трипільці, скіфи, усі, хто був після них. Вони брали ділянки, а степ навколо лишався степом. Плуг був дерев'яний, тягли його воли, і глибоко він не заходив. Підрізав верхній шар і перевертав його. Такий обробіток землі майже не шкодив. А потім, у 18-му і особливо в 19-му столітті, усе змінилося за кілька поколінь. З'явився залізний, а потім і сталевий плуг, який брав глибоко. З'явилися машини. І з'явився покупець, готовий купити стільки хліба, скільки ти зможеш виростити. Степ почали розорювати не ділянками, а суцільно, від горизонту до горизонту. Те, що наростало 10 тисяч років, перевернули за 100. Результат був вражаючим. Земля, яку ніколи не орали, віддала все, що накопичила. Врожаї були такі, що про них писали в Європі. Зерно возами йшло до чорноморських портів, звідти кораблями по всьому світу, і за цією землею закріпилася назва, яку ви чули 1000 разів – «Житниця Європи». Ця назва не рекламна, вона буквальна. І тримається вона рівно на тому самому, з чого ми починали фільм – на шарі перегною, що накопичувався тут тисячі років, тоді як в інших місцях цього не відбувалося. Але за це довелося платити, і рахунок виставили не одразу. Ось що відбувається, коли ви перевертаєте землю. Поки перегній лежить унизу, щільно, без доступу повітря, він зберігається сотні років. А щойно ви його підняли і перевернули, до нього доходить кисень, і він починає розкладатися та зникати. Не за століття, а за роки. До того ж, перевернута земля лишається голою, її не тримає коріння. Прийшов дощ – змив, подув вітер – здув. Степова трава тримала цей шар 10 тисяч років саме тому, що вона його ніколи не відпускала. Плуг цю систему розібрав. І тут в історії з'являється несподіваний поворот. Саме тоді, у другій половині 19 століття, вчені вперше подивилися на цю землю уважно і зрозуміли, що мають справу з чимось винятковим. До того ґрунт узагалі не вважали окремим предметом науки – земля і земля, порода і порода. А тут стало ясно, що це не просто подрібнений камінь, а самостійне природне тіло зі своєю будовою і історією.
Саме на чорноземі народилося ґрунтознавство. Але за наступні 1,5 століття цій землі дісталося більше, ніж за всі попередні 10 тисяч років. І найтяжчий удар вона отримує просто зараз. Почнімо з того, що відбувається в момент вибуху. Снаряд, що падає на поле, робить із ґрунтом 3 речі одночасно. Перше – механічне – вирва. Верхній родючий шар викидається геть, а на його місце з глибини підіймається мертва материнська порода, у якій нічого не росте. Те, що накопичувалося тисячі років, вивертається назовні за частки секунди. Друге – ударна хвиля ущільнює землю навколо вирви так, що вона перестає пропускати воду і повітря. Та сама зерниста структура, про яку ми говорили на початку фільму, просто розчавлюється. І третє – хімія. Але про неї окремо, бо вона найгірша. У ґрунт потрапляє те, чого там ніколи не було. Залишки вибухових речовин, нафтопродукти від техніки і від самих боєприпасів, важкі метали, свинець, мідь, цинк з осколків і корпусів. Усе це змінює хімічний склад землі і знижує її природну родючість. І тут важлива різниця. Вирву можна засипати, а ущільнену землю можна з роками розпушити. А от важкі метали з ґрунту нікуди не діваються. Вони лишаються в ньому і переходять у рослини, а з рослин – у їжу. Масштаб такий. Понад 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель уже забруднені. 5 мільйонів – це приблизно кожен 6-й гектар ріллі в країні. Далі – міни. І тут є річ, яку варто проговорити чітко, бо її часто плутають. Розмінувати поле і повернути поле в роботу – це не одне й те саме. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, на розмінування українських територій потрібно від 5 до 7 років, і це в найкращому випадку, з найновішими супутниковими системами пошуку. Але навіть коли останню міну знято, поле ще не стало полем. Треба засипати вирви, а засипати їх нічим, бо родючої землі поруч немає. Треба розущільнити ґрунт, треба перевірити його на важкі метали, і тільки потім, через роки, на ньому знову щось виросте як слід. І ось що робить цю історію по-справжньому гіркою. 10 тисяч років ця земля накопичувала свій шар. Повільно, по сантиметру за століття, без жодної перерви. Її не змогли знищити ні льодовики, ні посухи, ні пожежі, ні тисячі років оранки. А те, що з неї діється зараз, вимірюється не століттями, а хвилинами. 1 хвилина, і метрового шару в цій точці більше немає. Та війна, при всій її жорстокості, це ще не головна причина, з якої український чорнозем зникає. Головна причина набагато буденніша. Вона діє щодня по всій країні, без жодних вибухів. Тепер найголовніше в цьому фільмі, і воно не про війну. 140 років тому вчені вперше виміряли, скільки гумусу в українському чорноземі. Тоді ці заміри робили як опис чогось видатного. Земля багатшої, за яку не знали ніде. Сьогодні ті самі поля виміряли знову. І виявилося, що гумусу в них залишилося приблизно 1/5 частина від того, що було. Не на 1/5 частину менше, а 1/5 частина від початкового. У лісостепу 22% від тодішнього рівня, у степу 19,5%, на Поліссі 19%. Тобто за 1,5 століття ми втратили близько 4/5 того, що природа створювала 10 тисяч років. І це не подія, яка сталася колись. Це відбувається просто зараз, щодня. Порахуйте разом зі мною. Кожен гектар українського поля втрачає за рік від 550 до 600 кілограмів гумусу. Понад половину тонни з гектара щороку.
Загалом країна втрачає близько 500 мільйонів тонн ґрунту на рік через ерозію. Його змиває дощами і здуває вітром. 57,5% усіх сільськогосподарських земель уже охоплені ерозією. Це більше половини. І тепер згадайте цифру з початку фільму. Щоб наростити 1 сантиметр, потрібно щонайменше 100 років, а змиває його одна злива. Чому так відбувається, ми з вами вже розібрали в цьому фільмі. Степова трава тримала цей шар корінням і щороку віддавала йому назад свою органіку. Ми траву прибрали, а натомість щороку забираємо врожай і майже нічого не повертаємо. Земля лишається голою частину року, і саме тоді її змиває. Плюс важка техніка, яка ущільнює ґрунт так, що вода вже не всотується, а стікає поверхнею, і забирає верхній шар із собою. Тобто це не стихійне лихо і не чиясь зла воля. Це наслідок способу, у який ми з цією землею поводимося. І добра новина в тому, що цей спосіб можна змінити. Там, де лишають рослинні рештки на полі, сіють покривні культури і не орють глибоко, гумус перестає падати. Отже, зберімо все разом. Під нами лежить шар, що утворювався 10 тисяч років із відмерлої степової трави. Щоб він наріс на сантиметр, минало століття. Заради нього сюди прийшли трипільці і залишилися. На ньому скіфи-орачі вирощували зерно на продаж, і цим зерном годувалися Афіни. Через нього цю землю назвали «житницею Європи». І він же зараз зникає – від плуга, від зливи, від вибухів. І тут я хочу сказати одну річ, яку ми, здається, ніде не проговорювали вголос. Ми весь фільм шукали, чому найродючіша земля світу лежить саме тут. Відповідь виявилася нудною. Степова трава, лес, клімат і час. Ніякої магії, ніякого обраного народу, ніякої нагороди згори. Просто збіг 4 умов, який протримався достатньо довго. Але від цього вона не стає менш цінною, навпаки. Магію не треба берегти, вона сама по собі. А те, що склалося випадково і один раз, зберегти можна тільки свідомо. Якщо ця історія вразила вас так само, як і нас, поки ми її розбирали, вподобайка під відео справді допомагає таким фільмам існувати далі. А в коментарях напишіть ось що. Яка земля у вас на городі? Чорна, глиниста, піщана? І чи казали вам щось про неї батьки, або дід із бабою, де копати, що там росте, а що ні? Нам дуже цікаво читати такі відповіді, бо саме з них і складається справжня карта цієї країни. Ось вона, та сама грудка, з якої ми починали. У ній 10 тисяч років трави, дощу й тиші. Вона старша за всі держави, які тут були, і за всі війни, які тут ішли. Вона не наша заслуга. Ми її не заробили й не створили, ми просто на ній народилися. Але вона тепер наша відповідальність. І це, мабуть, єдине, що ми справді можемо для неї зробити – знати, що вона таке. А якщо хочете далі, подивіться наш фільм про кам'яні баби. Вони 2000 років стояли на цій самій землі. Посилання зараз з'явиться на екрані. Дякуємо, що дивилися до кінця.